Чернігівщина – друга за темпами зростання обсягів будівництва. На суму понад 651 мільйон гривень вироблено будівельної продукції підприємствами області у січні-червні поточного року. Це майже в два рази перевищило обсяги за відповідний період минулого року. Нове будівництво, реконструкція та технічне переоснащення перевищує 80%. Капітальний ремонт – близько 13%, а поточний ремонт – майже 7%. Всеукраїнський показник збільшення становить понад 21%. Повідомляє прес-служба Чернігівської облдержадміністрації.